Росіяни обстріляли Нікопольщину у ніч на 12 жовтня. Тричі поцілили з важкої артилерії, повідомила речниця ДСНС Дарина Цуркань. Під обстріл потрапив Нікополь та Марганинська громада. Пошкоджено два приватні будинки. Тим часом місцеві продовжують ліквідовувати наслідки ракетного удару по райцентру 11 жовтня. Четверо людей загинули, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Двоє – травмовані. Один у стані середньої тяжкості, в нього осколкові поранення, у іншого – контузія. Російська ракета влучила у гімназію. Вчитель фізкультури Олександр розповідає, разом з колегами ремонтував вікна після попередніх атак по закладу. Чоловік каже, тільки-но поїхав, як стався вибух. Я відчув хлопок якийсь, у мене таке відчуття було, що щось трапилось. Я позвонив до Ірини Валеріни, це директор школи, а вона мені сказала, що півшколи немає. Всю ніч не спав. У гімназії під час удару було четверо людей – троє прибиральниць та охоронець. Начальник пожежно-рятувальної частини Ігор Ткачук розповідає, рятувальна операція на місці вибуху тривала близько 8 годин. Дуже було складно працювати, тому що об'єкт знаходиться, скажімо так, під в останній час постійними обстрілами з ворожої артилерії. Частично рятувальні роботи проводились у нічний час. Освітлення не можна було включати так, як це могло створювати як індикатор для ворога. Поруч з навчальним закладом пошкоджено 50 приватних будинків, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Любов живе неподалік від місця удару. Розповідає, під час атаки відпочивала в кімнаті. У її будинку повилітали вікна, пошкоджений дах, посипалася штукатурка. Відкрилося вікно, посипалося стекла. У мене все похололо все всередині. Клубок дима. Я не пойму, вроді би і хата піднялася вверх. Від вибуху зазнала пошкоджень і домівка Олени. Побиті вікна, дах будинку, пошкоджена літня кухня. Я успіла добігти до хати, далі я нічого не пам'ятаю. Здуло волною. Ні смисла тут оставатись не бачу. На другий прильот за півтори неділі. Третього разу може і не бути. У місті 12 жовтня оголошено днем жалоби. Антон Сіренко, Анна Цилуйко, Суспільне новини, Дніпро.